В першій серії. Рісія здалась, тепер треба з СКД поділити Вренію. Зараз. Атакуєм чек. Столицю ми швидко захопили. Так, Євренію поділили з СКД. Тепер треба йти на захід, тому що вже на схід йшли. Ці дві країни заключили союз і напали на мене, бо я пішов на захід. Я захватив ці три країни і нападаю зараз на франків. А СКД, тобто Союз комуністичних держав, у рамкінів забрав територію. У нас новий монстр. КВ-13. На жаль, недороблений. Франки після того, як я захопив столицю, вже здались. Я оранжевою лінією помітив наш альянс. В атаку! Кінець. Продовження буде. Пук.